усмішки, теплі зустрічі та щирі привітання. День міста об'єднав дружню Старокостянтинівську громаду у погожий вересневий день. 809-ту річницю з дня заснування старовинного і водночас молодого душею районного центру вже традиційно відзначили за підтримки народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря. Парламентар особисто завітав на свято, адже переконаний, що саме така невимушена атмосфера сприяє найкращому спілкуванню з людьми, що безцінно. Надзвичайно радий вітати вас на сьогоднішньому нашому святі, на святі дня нашого рідного міста Старокостянтинів. Ну, в першу чергу, безумовно, хочу побажати нам всім сьогодні дуже гарного настрою, гарно відсвяткувати, і щоб цей день, як завжди, відбувся у нас яскраво, неповторно, і щоб було про що згадати, і щоб було про що розказати. І ми разом з вами є свідками того, як на ноги стає дуже потужна, гарна держава в центрі Європи, наша рідна Україна. Я разом з вами переживаю за її долю, переживаю за те, що відбувається і як воно далі буде. Чи радію я всім тим перетворенням, які відбуваються в Україні, і тим змінам? Да. Я радію, що відбуваються якісь зміни. Україна стає більш європейською, більш демократичною, більш цікавою для Заходу. Вона стає самостійна, вона стає незалежна і вона стає потужна. Віктор Васильович взяв участь у покладанні квітів до меморіального комплексу загиблим героям, завдяки яким Старокостянтинів має мирне сьогодення. Подвиг кожного потрібно пам'ятати, наголошує нардеп. А найкращою шаною є будівництво щасливої країни, заради якої воїни віддали найцінніше – життя. Учасники заходу поклали квіти і до пам'ятника засновнику Старокостянтинова, князю Костянтину Острозькому. А далі епіцентр свята сконцентрувався на головній площі райцентру. Без сумніву, Старокостянтинів є окрасою Хмельниччини, зауважує народний депутат України Віктор Бондар. Це містечко, з якого іншим варто брати приклад. Робота потужних підприємств сприяє розвитку економіки, а це робочі місця, надходження до бюджету та розвиток соціальної сфери. Ми відроджуємо промисловість, ми відроджуємо економіку і відроджуємо новий політикум, який буде абсолютно інший, буде молодий, яскравий, який буде розуміти, що не треба бігати по світу за кредитами, не треба бігати з протягнутою рукою, а треба в Україні створювати свою економіку, піднімати своє виробництво, створювати свої робочі місця, створювати транспортну інфраструктуру, будувати потужні енергетичні проекти і відкривати сотні і сотні нових підприємств, які дадуть робочі місця тут і які зупинять трудову міграцію в Європу. Зі свого боку, Віктор Васильович докладає максимум зусиль, аби реалізовувати у місті та районі важливі соціальні проекти. За його сприяння, з державного бюджету вдається спрямовувати значні кошти на ремонти та закупівлю необхідного обладнання у школи, садочки, лікарні. Прокладаються такі важливі і потрібні водогони, будуються дороги. Чимало добрих справ зроблено і силами благодійного фонду нардепа «Розвиток рідного Поділля». Зокрема, завдяки заміненим вікнам та дверям у закладах соціальної сфери значно тепліше та вдається суттєво заощаджувати на енергоносіях.
Я підтримую ці ініціативи, які дають саме перспективу зростання економічного, в першу чергу. Щоб ми перестали ходити по світу з протягнутою рукою. Щоб ми стали дуже багата, заможна країна в центрі Європи. І щоб ми нарешті отримали ту владу, яка буде професійна, за якою можна йти в вогонь і в воду, яка дає чіткий план дій, перспективу і не довгострокову, а коротку. Рік, два, три, як мають відбутися зміни по кожному напрямку, по кожному міністерству. Що вони нам дають, ці міністри, і чим вони нас будуть дивувати, і що вони зроблять для країни корисно. Під час відзначення Дня міста грамоти та подарунки з рук народного депутата Віктора Бондаря отримали працівники різних сфер, що щоденною працею дбають про рідне місто та роблять його кращим. Почесні відзнаки парламентар вручив військовослужбовцям. Старокостянтинів має бойову славу, потужні військові частини. Наразі бійці на Сході стоять на стражі цілісності та незалежності української землі. З перших днів війни Віктор Бондар підтримує українських захисників. Необхідна амуніція, продуктова допомога, далі інвестиції у покращення стану військових частин та умов проживання. Парламентар переконаний, завдання кожного українця – робити вклад у наближення миру. Той, хто не бере до рук зброю, зобов'язаний підтримувати військо. Лише спільними зусиллями вдасться перемогти. Україна стане на ноги і буде багата. І я хочу сказати, що я так само, як і вся наша фракція, робимо все для того, щоб в Україні кожен рік з'являлись нові підприємства. Тільки за останні роки депутати нашої фракції відкрили десятки підприємств по території України. І от, як сказав Микола Степанович, один з депутатів нашої фракції є власником, акціонером однієї з найбільших компаній, яка в Старокостянтинові будує один з найбільших інвестиційних проєктів – завод по переробництву олії. Це Старокостянтинівський олійний екстракційний завод. Інвестиція – 130 мільйонів доларів. Майже 500 робочих місць буде на максимумі, коли завод почне працювати. І таких підприємств ми створюємо десятки по Україні. Оцим ми відрізняємося від тих популістів, циніків і демагогів, які сьогодні багато виступають по телеканалах, в Раді, і розказують нам радіжні плани, як вони будуть щось робити в Україні. На відміну від них, ми кожен день це робимо. Будуємо заводи, створюємо робочі місця, приводимо гроші в економіку України, відкриваємо Україну для світу і робимо Україну європейською вже сьогодні, а не завтра, як нам розказують. Допомагаємо армії, створюємо можливості для того, щоб бюджет зростав кожен рік, і своїми податками забезпечуємо зростання цього бюджету. Тому разом з вами, я переконаний, ці проекти будуть відбуватися. До кінця 2020 року ми побудуємо цей завод, один з найбільших тут, в Старокостянтинові, дамо робочі місця, і не тільки Старокостянтинові, у нас зараз по інших районах нашої області є такі самі проекти, і ми вже починаємо це будівництво. Гірко, лунало на святі молодятам, що створили сім'ю саме у День міста. Закохана уже подружня пара також отримала від нардепа приємні презенти. Від нас подаруночок маленький. Ну що, теж приєднуюсь до привітань, ви молодці. Такий день вибрати. Вам місто показало, скільки дітей? 8-9 має бути мінімум. 809. І прожили, щоб разом 809 років мінімум. Дорогі, вітаємо, всього найкращого. І вам гарно-гарно відсвяткувати разом з містом. Після урочистостей сцена перейшла у розпорядження артистів. Яскраві виступи додали святу незабутніх емоцій. Четвертий рік поспіль на День міста провели і змагання з рукопашного бою під відкритим небом. Малеча бавилася на батутах та гойдалках. Лунав сміх та панувала атмосфера радості і добра. Діти дякували народному обранцю. Наше місто дуже гарне. Багато дітей, дуже багато талантів розвиваються. Він дуже багато зробив. Якби не він, то цього всього би не було. За сприяння Віктора Бондаря запросили на свято і відомих українських артистів. Приїзд гурту GR та співачки Ірини Білик викликали у містян справжній фурор. Разом співали хіти, танцювали, насолоджувалися красою музики. Місто світилося усмішками, щирими поглядами, зігрівало доброзичливою атмосферою. Від усього серця сердечно вітаю вас з Днем міста і бажаю вам гарного, чудового настрою. Ну, я думаю, а шаленого драйву вам просто спробують надати наші шалені цимбали. GR для вас найкращих, тільки найкраща музика. Світ
Родилася наша мова, знайома і незнайома, за Україна, я і ти. І ми твої діти, вільна Україна, вільна та єдина на землі. Це дуже цікаве, дуже наповнене. Це незабутні враження і дякую за це нереальне свято. Старокостянтинівців з Днем міста. Хочу побажати всім здоров'я, терпіння, кріпості і всього самого найкращого. Божого благословіння, благодаті. Ну і хочу подякувати нашому меру за прекрасне свято і нашому народному депутату. Хай Бог її благословить і подасть їм здоров'я, мир і злагоду. Всім нам єдності, терпіння, кріпості і незалежної церкви в нашій Україні. За таке чудове свято, за підтримку нашого міста, подяка від міського голови і всіх нас, народному депутату України Віктору Васильовичу Бондаря. А ми хочемо гурчат сказати вам велике дякую. Дякуємо! Дякую вам, дорогі мої, дякую, дякую дуже. Це славетне місто, яке сьогодні стає надзвичайно європейським, надзвичайно затишним, зручним. І в той же час будуються заводи, зростають бюджети, робиться багато робіт. Я мрію, щоб отак, як в Старокостянтині, сьогодні почали розвиватися всі інші міста нашої області України. Рано чи пізно ми будемо заможні, багаті, успішні. Саме такі свята неабияк об'єднують, переконаний народний депутат України Віктор Бондар. Додають енергії та натхнення рухатися вперед, гуртуватися і робити своє місто та країну кращими. Це наче ковток свіжого повітря перед новим стартом. Старокостянтинів його зробив. Віктор Бондар наголошує, у цьому марафоні розвитку міста буде поруч. На його підтримку старокостянтинівці можуть розраховувати завжди. Адже успішні міста є основою відродження країни, якого так прагнемо. Ми дуже щасливі, що сьогодні до нас завіталася Мирина Білик. Нам дуже приємно. Віктор Васильович, ми вам дуже-дуже дякуємо за таке чудове свято для нашого міста. Красиве місто! У цьому місті я живу разом з батьками. І я люблю це місце, тому що воно мені подобається. Тут моя родина. На сьогоднішнє свято дякуємо народному депутату Віктору Васильовичу, ніколи про нас не забувається, і яке б не було свято, завжди воно є чудове. Зі святом Старокостянтинів! Тут дуже круто з Іриною Білик! Вітаю вас! Бачиш небо, зоряні тиші, вітер блакитно, жито колише. Всім, хто сьогодні на площі, просто здоров'я, здоров'я і любові. Дякуємо, дорога наша Іронька, дорога наша Зіронька, без вас не було б сьогодні цього чудового свята. Ми дійсно всі дякуємо. І дорогі мої друзі, от разом з вами після такого свята.
Хочеться жити, хочеться робити цю Україну багато, заможно, успішно і разом з вами таку справжню європейську. І слава Богу, що ми всі розуміємо. Я вам клянусь, я зроблю все для того, щоб разом з вами ця країна стала багата, заможна, успішна, відроджена і поставлена на ноги з голови, нарешті на ноги. І популізм закінчимо і почнемо жити разом з вами. Дякую вам, Іронька, дякую, дорогенька. Я шкодую, що ти не балотуєшся на президента в цьому році, але нам потрібен найкращий президент, який би дбав про нас. Я бажаю натхнення, щастя, здоров'я вашим сім'ям.